Велосипедний спорт, гімнастика, дзюдо, акробатика та стрибки на акробатичній доріжці. Щорічно в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського займаються майже 900 юнаків та дівчат з різних районів міста. І кожного року школа готує майже 70 спортсменів першого розряду і кандидатів у майстри спорту України та 300 спортсменів юнацьких розрядів. Вони гідно представляють місто на змаганнях різного рівня. Саме за професійну підготовку спортсменів та результати роботи тренерського колективу ЮСШ номер 4 присвоїли першу категорію. Спасибо большое. Да. Школа выступает на хорошем уровне, добивается успеха на областных, всеукраинских. Она подтверждает то, что она готовит спортсменов высшего разряда. И это дает толчок развития и вдохновляет как тренерский состав, так и детей. Спортивна школа отримала першу категорію вперше за 35 років існування. Це рішення обласного управління молоді та спорту. Роботу спортивних закладів оцінюють раз на 4 роки. Керівництво школи наголошує, мають намір підтвердити цю відзнаку. Тим більше зараз, після досвіду складних тренувань та підготовки спортсменів в умовах карантину, відчувають, зможуть все. Звісно, цей рік був непростим в плані ограничення карантину з карантином. Але ми старалися все одно проводити мероприятия і вибиратися на міжнародний і національний рівень. Тому і плануємо вже дальнішу роботу, є календар соревнований. Плюс то ми перевірили себе і зрозуміли, що наша школа сильна не тільки, коли ми працюємо в звичайному форматі. Та головним успіхом спортивної школи є дружний та професійний колектив. За свою майстерність та якісну підготовку спортсменів 6 молодих тренерів-викладачів нагородили почесними грамотами. Серед них і хореографка Ельвіра В'язова. Для мене це якби за моє час роботи перше таке мероприятие і перша награда, яка для мене дуже важна і безумно приємно, що якби мою роботу оцінили по достоїнству. Отримала нагороду і Анастасія Василенко. Вона працює тренеркою зі стрибків на акробатичній доріжці 1,5 року. Ділиться, іноді буває складно. Але це не порівняти з радістю, коли вона бачить результати своєї роботи. Перше час було дуже тяжело морально з дітками роботи, так як дітки маленькі, їм дуже трудно щось донести, але з часом це все відновлюється. И детки показывают какой-то уже хороший результат. Грамота для меня как какой-то приз, можно сказать, так как на соревнованиях какое-то достижение. Вот за мою работу, за мой вклад. За останні 3 роки спортивна школа підготувала 54 спортсмени, які увійшли до складу збірних команд України з різних видів спорту. 7 спортсменів виконали норму майстер спорту України. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».